7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході країни. У штабі кажуть, стан бійців задовільний. Минулої доби російські найманці здійснили 5 обстрілів. Неподалік Донецька випустили 40 мін по українських укріпленнях у районі Шахтебутівка. Із мінометів били і по Кам'янці. На Приазов'ї бойовики з гранатометів обстріляли позиції біля Водяного. Зайцеве атакували зі стрілецької зброї. В Ужгороді коктейлями Молотова закидали офіс центру закарпатських угорців. Обгорів фасад будівлі, розбиті вікна. Ніхто не постраждав. Співробітників у момент нападу у приміщенні не було. Керівник організації Василь Брензович назвав інцидент провокацією. Він сподівається, це не вплине на українсько-угорські відносини. Голова українського МЗС Павло Клімкін написав, що коктейлі Молотова – це ганебний шлях. А віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко впевнений, що це російська провокація, аби посварити Україну із сусідами. Хуртовини повертаються. На Україну сунуть снігопади, штормові вітри і морози подекуди до мінус 11. Негода рухається з заходу. Там напередодні залишилися без електрики близько 400 населених пунктів. Рух на дорогах зупинявся через замети. Як боролися з наслідками стихії на Закарпатті, Львівщині та Рівненщині? В наступному сюжеті. Через сильні снігопади в горах Закарпатської області на дорогах утворилися довжелезні затори. Рятувальникам довелося витягати вантажівки з заметів. На Львівщині за добу випала майже місячна норма опадів. Без електрики залишилися 330 міст і сіл. А на кордоні з Закарпаттям утворились величезні затори. Великогабаритну техніку довелося евакуювати трьом бригадам рятувальників. Було здійснено евакуацію і буксирування 48 одиниць великовантажних автотранспортних засобів. Також здійснювалася координація мобільною оперативною групою головного управління всіх сил і засобів і служб, які були задіяні до проведення рятувальної операції. На Рівненщині снігопад встиг накоїти чимало біди. Повалив дерева, обірвав лінії електропередач, у кветах позастрягали автівки. Рятувальниками спільно з працівниками патрульної поліції та дорожніми службами було надано допомогу 63 громадянам. Було витягнуто з кюветів або відбуксировано 29 одиниць автотранспортної техніки, серед яких 24 вантажівки, 4 легковика та один мікроавтобус. Наслідки поступово ліквідовують. У Рівному шляховики добу працювали практично без перерв. Складні погодні умови, то й робота складна. Але ми залучили всю наявну техніку, яка була в нашому підприємстві, залучили тракторну техніку житлових підприємств і комунальних. Без електрики в області залишилось понад 70 населених пунктів. Енергетики намагаються якнайшвидше відновити електропостачання. По області було знеструменими 72 населених пункти. Ускладнений доїзд, переметені дороги, багато ліній електропередач знаходяться у полі. Синоптики кажуть, це все наслідки італійського циклону. Він зачепить західні, центральні та північні області і до середи вже покине Україну. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Галина Якушка, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер. Врятувати від рятівників. На Хмельниччині волонтери виявили приватний зоокуточок, в якому ведмедів тримають у жахливих умовах. Власник стверджує, що раніше тваринам було ще гірше, і він буквально врятував їх від смерті. Але активісти переконані, мотиви у чоловіка геть інші. Які, з'ясовували наші кореспонденти. Ведмедиця Даша ще рік тому виступала на арені пересувного цирку. Коли утримувати її стало проблематично, дресирувальник віддав тварину до приватного зоокуточка. Відтоді ведмедиця живе тут, але клітка настільки мала, що звір може лише стояти або лежати. Власники зоокуточка кажуть, раніше тваринам жилося ще гірше. Де раніше всі були, коли ми за свою зарплату, за пенсію тягнемо там все? Де раніше всі були? Нікому не треба. А коли син став сказатися, то всі з'явилися. Ми ж не забрали їх з природи. Ми забираємо у людей, які здіваються над ними. Сергій Пальохін в зоокуточку за головного. Він згоден, що для тварин тут створені не найкращі умови, але вважає, що це не головне. Всі, хто утримує хижих тварин, вони несуть відповідальність за безпеку для людей. Потім вже йде утримання. Бо якщо тварину зараз посадити в маленьку якусь, я б міг би зробити там, з дерева чи з маленьких проточків, ну не дай Бог, тварина вирветься на волю. Утім, про безпеку у цьому зоопарку говорити складно. Подвійних захисних град немає. Зайти на територію також не проблема. Волонтери підозрюють, що тваринами тут просто торгують. Левенят, він нам хотів віддати просто левенят. А потім? Він нам, як ми приїхали, він сказав, що він комусь там їх продає за 3 тисячі доларів одного. Пропонував нам купити ведмедя також за 10 тисяч гривень одного, щоб ми могли їх перевести в кращі умови в реабілітаційний центр «Синевір».
Скаргу волонтери передали до обласної екоінспекції. Після перевірки там підтвердили, умови, у яких тримають бурих ведмедів, не відповідають вимогам закону. Площа утримання на одного ведмедя має бути не менше, ніж 30 квадратних метрів вольєр, з висотою не менше 3 метрів, з протічною водою, з захисним із захисною спорудою від дощу та снігу, чого ми не побачили в даному місці. Держекоінспекція склала 4 протоколи про порушення. Суб'єктам господарювання не надано документи, які підтверджують законність набуття цих диких тварин. Це перше питання. Це фундаментальне питання, від якого всі інші питання походять. Друге питання – це невідповідність умов утримання диких тварин. Вони є всі судові, тому нами ці протоколи спрямовані до суду. Уже найближчим часом Хмельницький міськсуд вирішить подальшу долю диких тварин. А поліція вже почала перевірку господарської діяльності «Зоокуточка». Катерина Сривкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал «Інтер», Хмельницька область. В американському штаті Південна Кароліна зіткнулися пасажирські і вантажні потяги. Загинули машиніст і кондуктор, більш як 100 людей поранені. Усіх доправили до місцевої лікарні. Загалом у поїзді, який прямував із Нью-Йорка до Майами, їхали близько 1,5 сотні пасажирів. Як виявилося, він мав рухатися іншою колією. Внаслідок аварії обидва потяги зійшли з рейок. Із локомотива також витекло пальне, але загрози довкіллю немає. Масштабні протести на вулицях Афін. Десятки тисяч демонстрантів вимагають, аби сусідня Македонія змінила назву. Бо таку ж має одна з грецьких провінцій. І греки вважають, що македонці її вкрали. Саме тому Афіни блокують діалог Македонії стосовно вступу до НАТО та ЄС. І ще 700 греків вийшли на протести з протилежними гаслами, закликаючи до єдності на Балканах. Поліції довелося розбороняти сторони, використовуючи сльозогінний газ і світлошумові гранати. Москву завалило снігом. Одна людина загинула, 5 постраждали. На дорогах поламані обмерзлі дерева загородили рух. Висота заметів у центрі російської столиці понад 500 метрів. В аеропортах скасували десятки рейсів. Небувалі снігопади спричинив циклон «Балканець». Офіційне відкриття зимових Олімпійських ігор у Південній Кореї вже у п'ятницю. Тож олімпійські містечка Пхьончхан та Каннин уже приймають гостей. Позаду виснажливі місяці підготовки. Чим порадують глядачів та атлетів організатори? Дивіться. Південна Корея напоготові. 4 дні до зимової олімпіади в Пхьончхані. До новозбудованих апартаментів олімпійських містечок прибувають спортсмени. Загалом у Пхьончхані та Каннині поблизу житимуть 7 тисяч гостей та учасників олімпіади. Спеціально для них в обох містах звели 17 багатоповерхівок, а з ними і спортзали та кімнати для відпочинку. Я так давно чекав цієї олімпіади, тож дуже щасливий, що вона відбудеться вже так скоро. Місцеві докладають багато зусиль, щоб усе пройшло вдало. Зимової олімпіади в Південній Кореї побудували 6 майданчиків і ще стільки ж осучаснили. Проте центральний стадіон «Олімпік Плаза» без даху та опалення, що викликало занепокоєння багатьох відвідувачів. Організатори обіцяють, під час змагань роздаватимуть глядачам ковдри, а між рядами поставлять обігрівачі. Ще місяць тому вони заявляли, допрацьовують останні штрихи. Звичайно, ми готові. Ми вже півроку як готові до олімпіади. Крім цього, із Сеула до міста Каннин, де розташоване одне із олімпійських селищ, проклали нову лінію на швидкої залізниці. Потяги забиратимуть гостей прямо від терміналів столичного аеропорту. Дорога займе лише 2 години. За помічників під час Олімпійських ігор слугуватимуть 85 видів роботів. Вони, приміром, приноситимуть напої, робитимуть оголошення, прибиратимуть. Один з них навіть братиме участь у лижних перегонах, а інший уже удостоївся честі нести олімпійський вогонь. Загалом на підготовку до олімпіади в Південній Кореї витратили понад 12,5 мільярдів доларів. Змагання триватимуть з 9 до 25 лютого. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер». На цю годину все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.